Верховна Рада восьмого скликання двічі зверталася до Вселенського Константинопольського патріарха з проханням повернутися в Україну і повернути в Україну справедливість. Верховна Рада восьмого скликання двічі просила Константинопольського патріарха дати українцям, православним Україні, те, що їм належить по справедливості і те, що їм належить по історичному закону – автокефалію для її православної церкви. Вселенський патріарх повернувся в Україну. Він повернувся туди, куди він приніс, його попередники принесли світло Євангелія, де йому належало, як казав пан Парубій, понад 20 ставропігій, де в його підпорядкуванні були численні храми, монастирі, братства, місії і так далі. Сьогодні ми маємо розв'язати питання про надання йому в користування для його осідку в Україні Андріївської церкви. Це буде видима ознака присутності Вселенського патріарха в Україні. Це буде видима ознака присутності повноти православ'я в нашій країні. Я закликаю вас підтримати це рішення. Колеги, уважно, відповідально. Кожен голос має значення. «237 – за. Закон прийнятий. Вітаю, колеги. Слава Україні!»